У день закінчення Петрівського посту, який цього року тривав рівно 4 тижні, церква відзначає одне з найбільших християнських свят – День первоверховних апостолів Петра і Павла. Наші краяни віддають честь святим молитвою на святковій літургії. Завжди я ходжу на служби, вірю в те, що тут говорять, дає мені сили і снаги для життя подальшого і для творіння добра. Я Петрович, і тому прийшов до церкви. Треба довірити Богу. Тільки Бог нам поможе. Якщо б не Бог, мене б вже не було на світі. Тому я хожу, я поплачусь там, і мені легше стає. Я прийшов помолитися, тому що я вірю в Бога. І сьогодні такий день. Петро в мене є, брат Петро. Головний зміст служби свята Петра і Павла – значення апостолів для Христової церкви. Їхня ревність і жертовність. Згідно з переказами, саме цього дня апостоли Петро і Павло прийняли мученицьку смерть в Римі. Ну а свято в їх честь – нагадування про різноманітність і єдність життя церков. Петро став символом церковної ієрархії з її дисципліною та впорядкованістю. А Павло – символом вільного християнства, що живе по духу Євангелія. Обидва апостоли прийняли мученицьку смерть за Христа. На думку більшості істориків, вони скінчили своє земне життя наприкінці 60-х років першого століття. Апостола Петра було розіп'яно вниз головою, оскільки він вважав себе недостойним прийняти таку ж смерть, як Господь. Апостолові Павлу, як римському громадянинові, відсікли голову. На Петрові Ісус Христос заснував свою церкву. Як то ми читали сьогодні в Євангелії, що ти, Петро, скеля, і на тобі засную мою церкву. Це були слова Христові. Як наслідок сьогодні маємо католицьку церкву, де є наступником святого апостола Петра, папа Римський, який разом із тим є намісником Христовим тут на землі і головою цілої Христової церкви тут на землі. Апостол Павел є по тій причині верховним апостолом, тому що дуже багато проповідував по цілій тодішній вселенній, то Близькому Сходу, Європі, теперішній. Багато подорожував. Мученицька смерть, яку апостоли зустріли в Римі в 60-ті роки першого століття, лише підтвердила щирість і глибину їхньої віри. Саме цю подію ми згадуємо, святкуючи спільну пам'ять Петра і Павла, яких через їхнє значення для церкви назвали первоверховними. І першість ця проявилася насамперед у стражданнях та відданості.